З місцем під будівництво палацу спорту у Чернігові визначилися. Міський голова під час ранкової наради пояснив присутнім, чому прийнято саме таке рішення. Минулого тижня пройшла друга зустріч за участю Владислава Атрошенка, начальника управління спорту, представників Федерації тетранерів, а також анонімного голосування. У даному етапі більш раціональним буде будівництво палацу спорту на Пушкіна-1. Розглядалося два можливих варіанти – ділянка у мікрорайоні ЗАЗ біля приватного футбольного стадіону та Пушкіна-1. На користь останньої говорило її розташування поблизу історичної частини міста. Гарна логістика транспортна і пішохідна, сусідство з парковою та водною зонами, а також розвиненою інфраструктурою міста. Ця будівля, за підрахунками, коштуватиме 320 мільйонів гривень і дешевша в майбутньому обслуговуванні у порівнянні з міжнародним палацом спорту на Кільцевій. По наповненню спортивному все однакові, майже однакові спортивні комплекси. А за рахунок трибун, тобто проведення міжнародних змагань, вони там є обов'язкова вимога, при виконанні яких палац спорту допускається до проведення міжнародних вимог, це там наявність глядацьких місць від 1500 і більше. Аби виконати всі нормативи для проведення міжнародних змагань, потрібно залучити під будівництво територію більшою площею і відповідно звести масштабніший проєкт. Попередньо це мало б коштувати більше 400 мільйонів гривень. Але чи вдасться покрити ці витрати, проводячи в майбутньому світові чемпіонати, відповісти важко. Міжнародні ми практично не мали шансів жодних проводити, тому що там десятки років стоять в черзі міста по кожному виду спорту, міста країн світу, ну, найрозвинутіших, десятки років стоять через це. Що ми, хоч би ми що тут не побудували, хоч золотий цей палац спорту, ми не затягнемо, або там дуже мала вірогідність провести міжнародні змагання. А от відбіркові змагання різних федерацій приймати в Чернігові реально. І для цього достатньо буде палацу спорту, який за ескізом проєктанта вдасться звести на Пушкіна. Розробник документації, власне, також надавав перевагу саме цьому варіанту. До речі, проєктант потенційно був зацікавлений в тому, щоб пропагувати більший палац спорту, тому що він вибрав гроші з метра квадратного об'єкту. От, а він, навпаки, повів себе порядно. Передбачається, що палац спорту задовольнятиме потреби не лише дітей, а й дорослого населення. А поява сучасного інноваційного комплексу пожвавить спортивне життя у місті і дасть змогу розвивати той же спортивний туризм.